Ми з вами зберегли життя кожній людині, яка була на цьому Майдані, і не допустили кровопролиття. Ми з вами так і добились того, що три високопосадові особи, це так званий мер міста Києва, якого призначив Янукович Попов, це перший заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Сівкович, та це начальник київської міліції Коряк, уже знаходяться під розслідуванням, дають свідчення, і так багато один про одного розказують, що у слідчих паперу не вистачає все записувати. Я оце думаю, що б було, якби їх затримали, і вони знаходились в тюремних камерах, як знаходились студенти. Вони б таке розказали, що, напевно, вуха би зав'янули у слідчих. Тому це ще одна перемога. Далі. 13 хлопів, які є активістами Майдану, які б тут разом з нами боролись, звільнені. Хоча мало хто сподівався, що режим Януковича це зробить. Далі. Ми з вашим мандатом пішли на цей званий, так званий круглий стіл Віктора Януковича. Стіл круглий, обличчя там, правда, квадратні були. І ми звідти прийшли ще з одним рішенням. Він публічно під тиском Заходу і під вашим тиском зобов'язаний був заявити, що він відводить сили безпеки, що він відводить Беркут і не буде застосовувати силу. І ми з вами сьогодні вранці, до речі, відправили групу наших побратимів у Бориспіль файно провести Віктора Федоровича до Москви. І написали йому, що Віктор Федорович, якщо ви підпишете угоду з Митним Союзом, це у вас квиток в одну сторону. Берете в оренду у Путіна кімнату у Кремлі і там живете. Бо нам такого президента не треба, який продає країну задля того, щоб утриматися в президентському кріслі. І він сьогодні не підписав угоду. Хоча уявляю, як йому це кортіло. Тому у нас є досягнення. Більше того, щоб ви знали, громаду. Пам'ятаєте, ми намагалися відправити уряд у відставку 2 тижні тому. Це був позаминулий вівторок. Ми зібрали тоді в парламенті тільки 186 голосів. Зараз ми почали працювати по-новому. Зараз під постановою про відставку ганебного уряду Азарова вже зібрано 217 голосів. Не вистачає 9 голосів для відставки Азарова. Нам би, громадо, дуже кожному хотілося, щоб Віктор Янукович підписав заяву про відставку, віддав ключі від Банкової і вступився. Ну щось він не готовий це скоро робити. Але знаєте, що йому треба допомогти. Він потребує нашої допомоги. Чим більше нас тут, тим швидше Янукович піде у відставку. І тим швидше в Україні буде новий президент, новий уряд і новий парламент. Тому наш спільний з вами висновок. Ми не стоїмо, ми працюємо. Ми не стоїмо, ми рухаємося вперед. Ми не стоїмо, ми маємо план. Ми знаємо, що цей план не за один день, але за цих 26 днів. Ми змінили імідж України. На Україну дивляться по-іншому. На нас так не дивились у 2004 році, як дивляться зараз. Нами захоплюються. Сьогодні у Мюнхені була демонстрація німців. 5 тисяч німців вийшли підтримувати Україну. Слухайте. Файно в українських прапорах. Порядок з німцями. Знають, що таке Україна, лише по-німецьки кричали «Свободу Україні». Але ми їх навчимо і українською. І тому те, що ми з вами робимо, це є дуже-дуже важливо. Це є дуже складно, усвідомлюю. Але нічого.
Зустрінемо тут Миколая, правда? Файно зустрінемо. На Миколая подаруємо Януковичу листок і ручку, хай пише заяву, правда? Якщо не знає писати, ми напишемо, він підпише, правда? Потім, якщо він не вступиться, зустрінемо Новий рік, Різдво. Будемо видіти, хто кого. А як не напише тої заяви, то Миколай принесе йому різку. Тепер, громадо, про Росію. Ми дуже хочемо, щоб шанований нами російський народ почув нас. Ми любимо російський народ, правда? Гарні люди. Це не просто наші сусіди, це наші партнери. Це країна, з якою нам треба товаришувати. Це країна, з якою нам треба вести бізнес. Це країна, до якої їздимо ми і яка їздить до нас. Хай приїжджають до нас, лишають тут гроші, щоб ми трохи на них заробили. Це країна, яка потрібна нам і навпаки. Але мені видається, що керівництво цієї країни не зовсім коректне по відношенню до України. Коли російський президент заявляє про те, що наш Майдан, пряма цитата Путіна, «это погроми какие-то», це хамство, це зневага. Мені важко взагалі уявити, як глава будь-якої держави може так відноситись до народу сусідньої країни. Мені дуже цікаво слухати, і вам, напевно, цікаво його опуси, як він дає кваліфікацію нашим країнам. Він каже, що ми єдиний народ. Уважаємий Володимир Володимирович, ви що-то перепутали. У вас російський народ, а ми український народ. Ми не єдиний народ. Ми різні народи, ми різні країни. І ми вимагаємо, щоб ви поважали нас так само, як ми поважаємо вас. І ми не допустимо того, щоб будь-то президент Росії чи будь-хто інший принижував честь і гідність українського народу і української держави. Тепер про домовленості Віктора Федоровича з Володимиром Володимировичем. Я знаю тільки одне місце, де є безкоштовний сир – Мишоловка. І якщо Янукович отримав безкоштовно 15 мільярдів доларів і ще отримав знижку 130 доларів на 1000 кубічний метрів газу, це приблизно ще 5 мільярдів доларів, тобто загалом 20 мільярдів доларів, то ми хочемо почути, що він віддав. 20 мільярдів – це не просто великі гроші, це дуже великі гроші. Так нам вдалося добитись, що він не підписав митний союз. Але він приїде до України, і ми хочемо дуже чітко побачити, які документи були підписані, і заявити. Жоден документ, який суперечить європейській інтеграції, не пройде процедуру голосування в парламенті. Парламент наглухо заблокує, щоб не дати можливості Януковичу протягнути антиєвропейські угоди, якщо він підписав такі угоди в Москві. І наостанок. В принципі, ми повинні сказати Януковичу, ну не дякую, але ми приймаємо те, що ти привіз ціну на газ на 130 доларів дешевше, ніж було. Було 400, стало 270. Але за однієї умови. Якщо ціна на газ з 1 січня наступного року буде на 30% менша, це означає, що уряд Віктора Януковича повинен на 30% зменшити всі житлово-комунальні послуги, зменшити вартість газу для населення і зменшити всі тарифи на 30%. Тоді ми відчуємо, що це правда. За іншого випадку, це брехня, і це означає, що він в схемі, і це означає, що він в корупції. Тому є пропозиція нашого мітингу проголосувати.
Віктор Янукович, якщо ціна на газ на 30% менша, ми вимагаємо на 30% зменшити всі тарифи в Україні у зв'язку з зменшенням ціни на газ. Так добре? Хто за? Є хоч хтось один проти? Будемо його тоді чекати. Дорога громада, наш план наступний. Далі ми рухаємося зібрати 226 підписів під резолюцією недовіри Кабміну. Також ми розглядаємо питання повернення до старої Конституції, де Віктор Янукович не буде мати тих прав і повноважень, які він має сьогодні. І якщо ми повертаємось до старої Конституції, то це означає, що президентські вибори в країні будуть дострокові, так як вони повинні бути проведені на 6 місяців раніше, ніж зараз передбачено Конституцією. Ми йдемо цим планом, ми тиснемо на регіоналів, але нічого не вартує без вашої підтримки, без нашої спільної боротьби. Ми просимо сюди якомога більше людей, ми просимо порядок на Майдані, чисто, файно, все має бути так, як в книжці написано. Ми просимо, щоб кожен день ми збирались тут, щоб кожен день ми вам доповідали, що ми виконали, а ви нам давали вказівки, що далі робити. І так ми крок за кроком дійдемо до перемоги. Слава Україні!